Привіт, я Матвій. А це місто, в якому я живу, Чернівці. Воно таке велике. Мама каже, я люблю перебільшувати. Цього року я вперше пішла до школи і одягну свої улюблені жовті шкарпетки. Нас подруги, вони однакові. Мою подругу звати Оленка. Ми разом будемо досліджувати світ, коли подорослішуємо. Тоді будемо знати відповіді на всі питання, які нас цікавлять. Дорослі кажуть, ми допитливі. А я думаю, вони люблять перебільшувати. Доколо стільки всього нерозумілого. Окей, я тобі поясню. Вітаю, мене звати Марина, а це черговий випуск проєкту «Окей, я тобі поясню». І сьогодні ми поговоримо про місця, де охороняють природу. Через те, що людям потрібна деревина, щороку зрубують величезні ділянки лісу. Те, що люди збирають квіти, робить їх надзвичайно рідкісними. Зменшується не лише рослинний світ, але й тваринний. Деякі звірі опиняються на межі зникнення. Так ось, для того, щоб охороняти природу та лісових мешканців, люди створюють заказники, заповідники та національні природні парки. Познайомимось з ними ближче. У заповідниках вивчають рослини та тварин у звичайних для них умовах існування. Заповідники ще називають лабораторіями у природі, оскільки тут проводять різноманітні наукові дослідження. Учені стежать за організмами, вивчають склад ґрунту та води у водоймах, стежать за змінами. На території заповідників заборонені будь-які втручання людини. Усього в Україні є 20 заповідників. Серед найбільших – Карпатський, Дунайський, Кримський, Чорноморський та інші. Найдавніший та найвідоміший заповідник в Україні – Асканія-Нова в Херсонській області. Унікальність його полягає у степах, які ще жодного разу не торкалася рука людини. Вони збереглися у тому ж вигляді, в якому їх зробила природа. Заказники – це також місця, де займаються збереженням природи. Але, на відміну від заповідників, у заказниках охороняють якусь певну ділянку екосистеми. Наприклад, частину лісу, чи певний вид рослин, чи тварин. Наприклад, якщо у ведмедика поранена лапка, його лікуватимуть у заказнику, а потім випустять на волю. Кожна область України має свої заказники. У Журавлинському заказнику в Сумській області охороняють місця гніздування журавля сірого, який занесений до Червоної книги. Це такий документ, який містить перелік зникаючих видів рослин та тварин. В Івано-Франківській області в заказнику Скит Манявський росте красиве дерево Модрина Польська. А деякі дерева мають вік аж 250 років. А ще на території нашої країни є національні природні парки. Не лякайся, ці слова можуть здатися тобі складними, але зараз я усе поясню. Дивись, парки створюють для того, щоб охороняти природу. Але їхня особливість полягає в тому, що їх можуть відвідувати туристи. Наприклад, у столиці нашої країни, місті Києві, є національний природничий парк Колосіївський. Величезні площі там займають ліси та ставки. Саме там ти можеш попити джерельної води, помилуватися неймовірними пейзажами та відпочити з друзями чи сім'єю. Отже, національні природні парки засновані для охорони природи та відпочинку людей. Пропоную поговорити про наш край – Чернівецьку область. У заказнику «Степник» охороняють деякі рідкісні види, які занесені до Червоної книги. Наприклад, там росте дуже гарна фіолетово-синя квітка крокус Гейфеля. Ця рослина розквітає ранньою весною, коли навколо лежить сніг, але зривати цю квітку заборонено. Дарницький заказник є місцем гніздування болотних птахів, наприклад, чапель, качок або шкуликів. Також його називають справжнім дивом природи. На території заказнику є неймовірно гарне озеро. У заказнику Буковинські водоспади можна побачити 7 височезних водоспадів. Окрім цього, неподалік міста Вижниця є національний природний парк Вижницький. Основним багатством парку є ліси, які займають більшу частину його території. Саме тут росте надбородник безлистий. Незважаючи на його важку назву, це відома нам усім орхідея, яка, до речі, є рідкісною в Україні. А ще у парку Вижницький можна знайти лікарські рослини. Думаєш, Соня – це людина, яка любить спати? Але ні. Соня лісова – це маленька, руда або сіра тваринка. Її можна побачити у Національному природному парку Вижницький. Територія, де розташувався цей національний парк, приваблює туристів. Тут діє екологічний маршрут. Це означає, що людина може вільно прогулюватися цим парком, не завдаючи шкоди природі.
Я розповіла тобі, як держава охороняє природу. Але пам'ятай, що кожна людина має піклуватися про збереження природи. Хочу нагадати тобі правила поведінки. На території парку не можна смітити, пошкоджувати рослини, палити вогнище. Також забороняється забирати додому тварин та птахів, адже місце їхнього проживання – ліс. А ще не вмикай голосну музику. Не руйнуй мурашники чи павутину, адже там живуть комахи. Сподіваюсь, тобі сподобався сьогоднішній випуск. Якщо тобі щось не зрозуміло, залишай запитання у коментарях під цим відео. Бувай! До нових зустрічей!